піски, трохи менше нуля. Треба бути дуже обережним. Противник на лінії зіткнення все частіше порушує мінські домовленості. Обстановочка, так, як завжди, в принципі, як завжди. Накалене, ніхто ніколи не розслабляється, всі в повищеній бойовій готовності, завжди стріляють, завжди якісь йдуться активні стрільби, що з їхньої сторони, ми, відповідно, не мовчимо, коли потрібно не мовчати. Звісно, завжди підтримуємо режим тишини, як би, говориться, підтримуємося гуманним способом ведення війни. Якщо тишина, так це тишина, звісно. Значить, це так потрібно зробити. Ну, движення там такі, ну, іменно у них підкріплення, походу, прийшло там. Ну, часа півтора у нас бой продовжався, теж він прицельно вів вогонь. От. Позицію теж нам мішки всі там роздовбав повністю. Бігав з такою удочкою тут, жорстко, з ПТРСом. Ну, теж прицельно вів вогонь. Коли ворог нахабніє, українські бійці змушені давати відповідь. Використовують лише стрілецьку зброю. Серед штатних зразків є і ось такий раритет. Да, було таке, приміняли. Очень даже так эффективно применяли ПТРС еще со времен Великой Отечественной войны. Любое оружие в правильных руках, правильно его использование может очень нанести, как говорится, да, ущерб не маленький. Тем более такого калибра. 14,5 калибра, я думал, что они будут более с ним активные, но видно, что люди с ним работать не умеют. Но в принципе... Стріляли, да. Для нас це було, звісно, маленьке ноу-хау. Вот. Ну, все одно, как бы. Применили, так применили. Там можна ожидати все, що угодно. Ми к этому завжди готові. За 3 роки українські захисники добре навчились використовувати різне озброєння, як новітнє, так і застаріле радянське. Незважаючи на постійні провокації, готові стояти до переможного кінця, боронячи рідну землю, коли на неї прийшов загарбник.